Привіт, друзі! Я Наталка Карпа. І 16 липня закон про мову вступає в дію. Мовний закон – це норма для будь-якої країни. Його не потрібно лякатися. Насправді, на українську перейти легко. Потрібно лише бажання. Закон про мову не регулює мову приватного спілкування і в жодному випадку не націлений проти будь-якої іншої мови чи людей будь-якого іншого етнічного походження. 16 липня відбудеться по всій Україні, у більших і менших містах України, мистецька неполітична акція. Я буду у Києві, будуть мої друзі, колеги по цеху, будуть музиканти, музичні колективи. Приходь ти у своєму місті і об'єднай Україну. Ми зможемо це разом.